Майбутній парламент має повернути до кримінального кодексу статтю про незаконне збагачення. Про це громадські активісти говорили під час конференції в Києві. На думку експертів, Верховна Рада наступного скликання має перезавантажити частину антикорупційних органів, реформувати судову систему, прокуратуру та поліцію, а також забезпечити зміни в оборонній галузі. Якщо говорити про оборонну сферу, то треба змінювати процедури оборонного замовлення. Зараз біля 90% всі закупівлі відбуваються в таємному режимі. Работать нужно над медицинской реформой. Она, вне всякого сомнения, требует коррекции. Я считаю, что реформа децентрализации в целом удалась. Многие считают, что необходимо пересмотреть, есть такое общее мнение, пересмотреть порядок работы службы безопасности Украины. В этом контексте нам действительно есть над чем работать. Поэтому у будущего парламента очень насыщенная будет повестка дня в этом контексте. Помимо всего прочего, мы говорим и о реформе НЗК. Есть мнение на тему, что и работу НЗК, и логику работы НЗК, в частности, следует пересмотреть.